До недавнього часу єдиним кандидатом на посаду керівника Рівненського обласного перинатального центру була теперішній її керівник Вікторія Єнікеєва. Однак останні скандали навколо центру та й неоднозначність самого керівника поставили під сумнів її перебування біля керма такого серйозного закладу. Зокрема, як вже повідомлялося у ЗМІ, Вікторію Єнікеєву підозрюють у аж надто тісних зв'язках з колишньою владою регіоналів, у не зовсім прозорому бюджеті при будівництві центру та поблажливості до хабарників з числа свого найближчого оточення. Незважаючи на ці та подібні закиди, Вікторія Єнікеєва подала свою кандидатуру на заміщення вакантної посади і продовжує виконувати обов'язки керівника перинатального центру. Її конкурентом досить несподівано став лікар-акушер-гінеколог обласної лікарні Ігор Купецький, який має відповідний стаж роботи, відповідну кваліфікацію та на досить серйозному рівні займається бізнесом. Першим етапом визначення достойного стали збори трудового колективу перинатального центру та таємне голосування. Причому організація і зборів, і самого голосування чомусь була покладена не на кого іншого, а на одного з кандидатів – все ж ту ж Вікторію Єнікеєву. Щоправда, на зборах були присутні кілька депутатів облради, а один з них, Юрій Сосюк, навіть очолив лічильну комісію. Кандидатам надали можливість виступити зі своїми програмами. Хоча, як з'ясувалося згодом, сам Ігор Купецький виявився у зовсім нерівних умовах з теперішнім керівником, оскільки навіть про збори та вибори дізнався майже випадково. Проте від участі у них не відмовився. Не вистачило взагалі інформації. Колектив мене не знає. Я отримав інформацію, що будуть збори, і прийшов на представлення своєї програми. А тут вийшло, що це пройшли вибори. Трошки не на то розраховували і люди, які готувалися в колективі. Тобто я грав на чужому правилі, на чужому полі по їхніх правилах. У Рівненському перинатальному центрі працює 402 людини. На так звані вибори прийшло 341. Дивно, що активну участь у них взяли навіть ті, хто зараз перебуває в декретних відпустках. За словами голови лічильної комісії, вибори пройшли доволі демократично і без порушень. Вибори в трудовому колективі комунального закладу Рівненський перинатальний центр, я вважаю, пройшли демократично. Всі члени колективу були свідками, як йшла підготовка до виборів, як готувалися бюлетені, явка була надзвичайно висока і активна. Після підрахунку бюлетенів голоси розподілились наступним чином. За Вікторію Єнікеєву проголосувало 268 працівників закладу, за Ігоря Купецького – 67. 6 бюлетенів виявилися недійсними. Очільниця закладу каже, для неї це був очікуваний результат. Перед тим, коли я подавала документи, я була тоді одним кандидатом. Ігор Васильович подав трошки пізніше через перед президіумом, і колектив уже висловлював свою думку. Тоді я була якби одна кандидатура, і вони тоді 346 голосів також підтримували мене на цій посаді. Ігор Купецький такою підтримкою теж цілком задоволений, адже набрав чималу кількість голосів, хоча з самим колективом спілкувався вперше. Каже, що продовжуватиме свою боротьбу за крісло керівника закладу. А кому нададуть перевагу депутати обласної ради, стане відомо 12 червня. Саме на цей день запланована чергова сесія. Нагадаємо, що збори трудового колективу носять дорадчий характер, а при такому розкладі, як у перинатальному центрі, і взагалі можуть бути неврахованими. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.